громадські слухання у форматі електронного опитування. Що це таке та як реагує громадськість? Давайте розберемось. Отже, у Запоріжжі з 24 червня тривають громадські слухання щодо об'єднання закладів освіти. Відбуваються вони онлайн у форматі опитування на єдиній платформі електронної демократії. У ньому лише 5 питань, на які можна відповісти лише так чи ні. Висловити ж свою думку щодо оптимізації шкіл тут можливості немає, каже членкиня ініціативної групи з проведення громадських слухань Валерія Морозова. За її словами, ніхто з громадськості не брав участі в затвердженні питань до цього опитування, а міська влада намагається таким чином легалізувати ліквідацію навчальних закладів. Тим часом начальник управління внутрішньої політики, преси та інформації Запорізької міськради Євген Коваленко пояснює, що згідно з рішенням міськради від січня 2022 року усі громадські слухання мають проводитись онлайн, бо зустрітись очно у Запоріжжі немає де, адже відсутнє укриття, де можливо було б розмістити таку велику кількість людей. Платформа ж, де відбувається голосування, була створена у співпраці з Міністерством трансформації, а торік туди було додано модуль електронних консультацій з громадськістю, розповів Євген Коваленко. Авторизуватись там можна за допомогою порталу «Дія» через електронний підпис. Втім, за словами адвоката Дениса Штабовенка, згідно статуту територіальної громади Запоріжжя, заміна громадських слухань на онлайн-опитування не передбачена та є порушенням. Є конкретна чітка процедура, яка передбачена законом, передбачена статутом. Вона передбачає саме можливість зібратися людям, висловити свою думку, потім оформлюється протокол, приймається рішення. Це рішення повинно бути розглянуто депутатами. Тобто це певна процедура, яка є. І заміняти її там чимось іншим там опитуванням в інтернеті, це порушення. Одночасно на сайті Запорізької міської ради розміщено і положення про порядок консультування з громадськістю. І там також це консультування може бути в різних формах: і інтернет-опитування, громадських слухань, таке інше. Але це зовсім інша річ, і вона не може підміняти одну іншу. Валерія Морозова каже, від міської влади і надалі вимагатимуть проведення громадських слухань щодо об'єднання шкіл у форматі живого спілкування. Офлайн зустріч пропонують влаштувати у незламному хабі, як це було торік, або ж у Зумі, де люди зможуть висловити свою думку.